Пенсіонерка Котош Зузанна вже тиждень оббиває пороги місцевої поліклініки. Маючи направлення, жінка не може потрапити на УЗД. Працівники пояснюють цю ситуацію тим, що наразі місць на діагностику немає. Дали мені направлення плюс електронні направлення, дали мені УЗІ, що направлення на УЗІ плюс електронні направлення, що я записала тут. У дівчат. Я підійшла, звісно, після того до дівчат, будьте добрі, мене записуйте до врача. Ну, вони сказали мені, що от місто нема. Ну, сказали, що коли у нас вже от ето місяць, місто нема. А коли буде, ми вам не можемо сказати. Пенсіонерка звернулася до завідувачки поліклініки, але ніяких результатів це не дало. Тим більше, зустрітися з нею їй так і не вдалося. Платні послуги жінка не може собі дозволити, а чекати чергу на безкоштовні не зможні відповідно до стану здоров'я. Через важку ситуацію з ногою лікування їй потрібно негайно. Секретарша сказала, що начальничка немає, присядьте, вона буде, почекайте. Ну, я посиділа. Звідчаю жінка вирішила звернутися безпосередньо до лікаря, але та відмовилася надавати свої послуги. На прохання журналіста надати коментар працівники інстанції відмовилися, але пообіцяли посприяти пришвидшенню візиту жінки до лікаря. Я їй показувала направлення, я скажу, якщо по можливості, будьте добрі, прийміть мене. Вона сказала, я вас прийняти не можу, а я подякувала і пішла. Після від'їзду знімальної групи жінці провели довгоочікувану діагностику.